Раніше до пацієнта з підозрою на COVID-19 медики приїжджали додому, тепер пацієнт сам йде до медиків. У Хмельницькому почали відкривати стаціонарні пункти забору біоматеріалу для ПЛР-досліджень. Вони виконуватимуть функції мобільних бригад, яких з 1 січня офіційно вже не існує. 17 грудня 2020 року вийшло розпорядження керівника робіт з ліквідації медико-біологічної катастрофи, так називається ця посада, про те, що запроваджуються пункти забору матеріалу на первинній ланці. Відповідно, і в контракти з Національною службою здоров'я України для первинки передбачено саме забір матеріалів і транспортування їх в лабораторний центр. У Хмельницькому планують розгорнути від 12 до 15 таких пунктів. Усі діятимуть при великих амбулаторіях. Аби здати матеріал для досліджень, пацієнту спочатку треба звернутися до свого сімейного лікаря. Можна і бажано телефоном. Сімейний лікар дає направлення на ПЛР і призначає людині, їй перезвонять, скажуть на таку-то годину, підійти за такою-то адресою і здати аналіз на ПЛР. Ширший спектр показів до здачі матеріалу на ПЛР. Тобто, якщо раніше були чітко тільки підозра на коронавірусну інфекцію, то зараз в цей перелік входять і всі хворі з проявами гострої респіраторної вірусної інфекції. Один із перших пунктів відкрився в амбулаторії на вулиці Гречка, 12. Його розгорнули в окремому кабінеті, аби здорові і люди з симптомами інфекції не перетиналися у коридорах. Сюди після консультації свого лікаря прийшов Петро Дикий. Таких симптомів ніяких немає, просто що температура пригає, то вище, то нижче. Вирішив перестрахуватися, що воно покаже там, знає. Матеріал для дослідження у чоловіка відбирають дві медсестри, які перед цим пройшли інструктаж. Вони захищені. Перед прийомом кожного нового пацієнта змінюють рукавиці та нарукавники. Береться біологічний матеріал з носа і з зіва. Ми замовляємо ці аплікатори, заповнюється пробірочка фізрозчину 2 мл, і потім в одну пробірку обрізається аплікатор, вставляється, закручується, підписується прізвище пацієнта, година забору, ставиться в штатив, а штатив перебуває в такому термосумка з холодовим елементом. Всього у центрі ПМСД номер 1 таких пунктів відкрили 8. У цьому зразки для досліджень відбирають з 9 до 11 години. Автомобіль у нас один. Автомобіль має зібрати ці всі зразки біологічних матеріалів з усіх 12 амбулаторій або з 8 пунктів і з медичним працівником доставити їх в державну установу Хмельницький обласний лабораторний центр на дослідження. Там також є певний час, до 4-ї години це має здійснитися, тому такі години ми визначили для забору. Результати досліджень, які проводять в лабораторії, відомі уже наступного дня. На пункти забору, наголошують в управлінні охорони здоров'я, не треба йти дітям та людям з інвалідністю. До них медпрацівники приїдуть додому і відберуть зразки на аналіз. Вікторія Паламар, Валерій Телеховський, новини міста.